Приміром, пропонуючи товари, що містять шкідливі хімічні сполуки. Утім, небезпечними можуть стати і звичні нам речі, якщо їх неправильно використовувати. От ви знаєте, чи може загрожувати зубна щітка, чи улюблена бабусина каструля, бомби уповільненої дії на наших кухнях та у спальнях, виявив Олексій Кобзар в рубриці «Перевірено фактами тижня». Викиньте це негайно. В тріщинках раніше грілі злі духи поміщаються. Каструлі-вбивці та небезпечні пательні. Алюмінієва посуда не полезна далеко, поэтому її зняли з производства. Чому попугаї гинуть на кухні? Безпрецедентні дослідження американських науковців. Це дослідження проведено не тільки на птицях. У ліжку з ворогом. Це як бомба уповільненої дії. Та зіркова інспекція фактів тижня. Що змінила на кухні співачка Солоха після нашого візиту? Ого, тобто вона така брудна? Вони щодня разом з нами, без них як без рук. Вони – це речі першої необхідності. Факти тижня склали свій рейтинг щоденних помічників, яким вже давно прийшов час сказати «Аста ла віста». Одна крапля відмиє до 20 тарілок. Щоб змити всі фосфонати, треба їх полощити під проточною водою. І не швиденько так, а цілих 20 секунд. Інакше наступний ланч складатиметься з таблиці Менделєєва. Печень наша пытається це все обезвредити і вивести з організму, но функція нашої печені, її способності детоксикаційної не безгранічні. Вибирати варто екологічно чисті засоби. Вони дорогі, але здоров'я дорожче. Стежити, аби на упаковці був склад продукту. Якщо є фосфати або пар, поверхнево-активні речовини, викиньте негайно. Екологічні миючі засоби стають дедалі популярнішими тут, на цьому виробництві у Києві. Їх понад 150 найменувань. А ось у цьому реакторі зараз виготовляється миючий засіб для посуду. За один робочий день тут виготовляють понад 2 тонни побутової хімії. Це більше споживачів свідомо підходять до вибору побутової хімії. Ми використовуємо безпечні, біорозкладні, сертифіковані компоненти. В нашому складі немає агресивних речовин, які можуть нашкодити. Миючий засіб не можна наносити на поверхні посуду, лише на губку. А зараз питання. Коли востаннє ви діставали нову? Через 5 днів їх слідують безжалісно вибрасувати. Ну, я не знаю, щось на вулиці можна, звісно, помити, я не знаю, там плітку тротуарну. Ось звичайна губка. Залишки їжі й волога на додачу. Маємо шикарний багатоквартирний будинок для розмноження мікробних сімей. Щоб перевірити, скільки ж їх там на ганчірці, ми рушаємо до нашого зіркового експерта. О, хто ж це вирішив? Олексій, привіт! Друг, привіт! Раді бачити. Вона розриває танцпол своїми хітами. Ваша мати їде гуляти. А вдома вона справжня господиня. У мене має бути все ідеально. А чи ідеально все насправді? Нам допоможе з'ясувати ось цей невеличкий прилад. Це люмінометр, фактично портативна лабораторія. З його допомогою залишки бактерій, мікробів і грибків починають світитися. Люмінометр їх рахує і дає свій вердикт. Для кожної поверхні свої норми. Готова? Так. Я запускатиму таймер. 15 секунд. 152. Це у 15 разів більше, ніж має бути. Так що що буде? Це що, треба кожну годину? Чи кожне миття посуду нову? Це я буду тільки працювати, одні концерти на ганчірки давати. Залишимо Солоху отямитись після таких викриттів. А тим часом треба розібратись, як часто треба змінювати дошку для нарізання. Кожне углублення в цій доски – це можливість накопитися там якомусь біоматеріалу і розмноження бактерій. Щоб уникнути тяжких інфекційних захворювань, нову дошку треба купувати кожні 12 місяців. Частіше можна, рідше – ні. До того ж, однієї дошки замало, кажуть фахівці. Якщо ви тільки що порізали на доски м'ясо, слегка його ополоснули, тут же режете зелень, бактеріальне отравлення обезпечено, а як максимум ще глисти з паразитами. Та повернемось до кухні Солохи. Дощечки вона змінює регулярно. Ці, наприклад, цього тиждень. Тож, що покаже люмінометр? Ого, тобто вона така брудна. 167. Виходить, час такої дошки добіг кінця. І їй вже місце не на кухні, а у смітнику.
Тепер зазирніть у вашу духовку, чи де ви там тримаєте пательні. Якщо у вас там сковорідка з антипригарним покриттям, яку ви купили до 2009 року, негайно викидайте, бо це тефлон. Одного разу американська домогосподарка залишила таку пательню на вогні. Пішла дивитись магазин на дивані і забула. Коли вона повернулась на кухню, 4 її папуги загинули. Это исследование проведено не только на птицах, жалко птиц, безусловно. Перфторактанова кислота стала причиною такого згубного впливу. Вона має токсичні та канцерогенні властивості. У 2009 році рішенням судів заборонили випуск тефлону. Та от що негайно треба викинути у смітник, так це емальовані каструлі. Вони токсичні. Каструля неудачно упала или ще щось, як правило, кусочок емалі відкалюється. Возле нього починають проступати корозія і так далі. Тобто це неблагоприятно впливає на пищу. Солі важких металів, які використовують для виробництва посуду, починають потрапляти в наш обід чи вечерю. Ще більше небезпеку чиїть у собі посуд з алюмінію, бо цей елемент акумулюється в організмі та стає причиною низки тяжких захворювань. З кухні переходимо до ванної кімнати. Чітко варто змінювати кожних 2-3 місяці. Більше того, якщо ви хворіли, то цю щітку треба після хвороби теж замінити. Ось дві поради, які допоможуть нам вчасно замінити цей предмет. Деякі компанії мають спеціальні ворсинки, які показують, що її треба вже міняти. Сьогодні є мобільний додаток Dental Care App, в якому ви вводите дату, коли ви купили цю зубну щітку, і він через 3 місяці зробить вам бам, поміняй, друже, щітку. Якщо ви все ще кип'ятите, залишайте цю справу. Це не допоможе вдихнути друге життя у вашу щітку. Трирічна подушка – це як бомба уповільненої дії. І чим більше спати на такій, не змінюючи, тим швидше станеться вибух. А разом з ним у наше життя прийдуть алергії, хвороби очей чи навіть астма. Третину свого життя ми проводимо у ліжку, поклавши голову на подушку. Тільки варто пам'ятати, колонії пилових кліщів заводяться аж занадто швидко. Врятує лише чистка. З перинатальними подушками ситуація чуть складніша. І в домашніх умовах обробити практично невозможно, тому краще їх довірити настоящим спеціалістам. Увесь вміст подушки вивантажують у спеціальний апарат. Тут пір'я дезінфікують кварцуванням, а це спеціальні лабіринти для сміття. Чисте пір'я проходить, пил та відходи осідають. Це те, що було в одній подушці. Це не пух, це пиль, а то тверді ці всякі різні. Строк служби подушки приблизно 3 роки. І це, якщо її регулярно чистити. Частота чистки перинатальних подушок і синтетична – це приблизно раз в рік. Ну, звісно, в період пандемії ми рекомендуємо чистити їх хоча б один раз в 6 місяців. Брудніше, ніж обідок унітаза чи смітник. Багато хто взагалі жити без нього не може, а в середньому ми торкаємось його 11 разів на годину. Я, мабуть, навіть більше. Особисто я почав обробляти телефон антисептиком ще задовго до того, як це стало коронавірусним мейнстрімом. Тому я можу бути впевненим, що він у мене чистий. А що в кишенях у вас? Ну і рекорд побила звичайна клавіатура. Ми за комп'ютером працюємо, їмо, відпочиваємо, навіть і гадки не маючи, що тут причаїлась небезпека. 661. В 15 разів брудніше, ніж чисте. Тож, якщо ви не хочете, аби бактерії потрапили до вашого організму, частіше чистіть клавіатуру вашого компу.